Але нам є туди чим літати, адже в Україні є дрони, які можуть пролетіти більше тисячі кілометрів, каже міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І, зокрема, за його словами, що у 2024 році нам вдалося вдесятеро збільшити виробництво безпілотників дальньої дії, порівняно з минулим роком. І більшість дронів, які атакували російські НПЗ, мають радіус дії від 700 до 1000 кілометрів. Проте зараз є моделі, які можуть пролетіти більше тисячі кілометрів. Про це Федоров сказав в інтерв'ю Дівельт. Крім того, за його словами, перші прототипи дронів зі штучним інтелектом у невеликій кількості можуть з'явитися на полі бою уже до кінця 2024 року. Що ж за дрон летів на дрон-завод? Ми зараз з Валерієм Романенком поговоримо. Це авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Зараз з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітання. Да, доброго ранку. Власне, що за дрон, як я сказала, прилетів на дрон-завод? Да, гра слів. Значить, там чітко видно по відео, що це Укрджет-22. Старенький український дрон. Ну, чому старенький? 21-го року, але на війні зброя старіє дуже швидко. От. Дрон випробуваний раніше, писали, що в нього дальність там 800 кілометрів. А зараз, я думаю, там він був трохи збільшений, збільшилися можливості по дальності, перш за все, по корисному навантаженню, бо там вибух такий, не 5 кілограмів вибухівки, мабуть, що було більше, і руйнування теж такі, кілограмів на 20 реально вибухівки. Тобто, по суті, нашим інженерам вдалося модифікувати старіший дрон і, скажімо так, збільшити і радіус дії, і ударну силу дрону. Да, дрон вже здатний долати великі відстані, а що найцінніше в цьому випадку, от в останніх випадках, да, що дрони високоточно уражають цілі. Ну, уявіть собі, навіть по координатах влучити в ректифікаційну колону. Це не простий випадок на такій відстані. Да? Я розумію, що вони орієнтуються, там супутникова система, але я чітко бачив на відео, на російському відео, як дрон зробив віраж над колоною, да? І не пролетів мимо, а спеціально зорієнтувався саме на колону, ну, коли вражали російські НПЗ. Да? Тут теж досить чіткі попадання. Єдине, що цей дрон влучив все ж таки не в... Ну, по цих російських відео видно, що він влучив загалом в хостел, да? Хостел на території підприємства. Бо росіяни побудували, вони що зробили? Вони сказали, що ми будемо одночасно навчати студентів, і вони будуть брати участь у збиранні на цих шахетів. Тобто на території підприємства було побудовано хостел для тих студентів, які, власне, працюють при складанні і тестуванні шахедів. Тобто зараз їм показали, що таке тестування шахедів, вони на нас тестують шахеди, а наші українські шахеди показали їм наші відчуття, коли по ним наносяться удари і вибухає їхні будинки. Тобто я так розумію, що все ж таки саму лінію пошкодити, ймовірніше за все, нам не вдалося, лінію збірки. Давайте почекаємо супутникових знімків, да, бо кажуть, що було 2 чи 3 шахеди, значить, подивимося, як воно було. Ото єдине влучання, воно все ж таки та інформація, що зараз ми бачили, да, вона не показує, що були уражені якісь цехи підприємства, але все одно темп виробництва буде зменшений. Самі розумієте, що такий випадок, такий вибух на території підприємства не може не вплинути на темпи виробництва. Ще була інформація про те, що в Нижньокамську НПЗ теж поцілили. Чи могла це бути, по суті, одна хвиля атаки? Або, можливо, на підльоті збили ще один дрон і просто він так співпало, дуже добре поцілив? Те, що мене найбільше радує, що росіяни не кричать, що вони збили 100-500 безпілотників по всій території Росії, да? От. А що от полетіло там 2-3 безпілотника і влучило 2-3 безпілотника. Тобто ці наші засоби далекої дії, вони не дешеві. Навіть бобри коштують, там, ну, інформація з Вікіпедії, порядка 110 тисяч євро. Якщо ми там було збито половина, то самі розумієте ціна удару, да?
А тут запустили 2 чи 3, всі вони куди, всі вони влучили. А удар по НПЗ це взагалі десятки мільйонів. Значить, збитки росіянам на десятки мільйонів. Тут же ідеально відношення до вартості удару, до вартості пошкоджень, це взагалі, значить, ну, просто ідеальний варіант. В сотні разів більше вартість знищеного росіян в сотні разів більше, ніж вартість засобу ураження. Пане Валерію, коли, власне, почалась тільки мова про те, що росіяни починають будувати лінію в Татарстані, якраз і говорилося про те, що Татарстан був вибраний тому, що це далеко від лінії фронту, нам взагалі мало не нереально буде дотягнутися туди, аби бити по цій лінії збірки шахедів. Зараз, враховуючи, що, по суті, наглядно вже наші сили продемонстрували наочно, що можемо ми поцілити, можемо туди дістатися, чи може це підштовхнути Росію все-таки переносити збірку дронів більш глибше на свої території? Ну, переносити то можна, але час, вартість, можливості, розумієте, якщо завод не покладеш, ну от як вони вкрадали в Україні виробництво двигунів, да? Там вони захопили Сніжне, да? І привезли начебто гуманітарку, потім верстати на ці самі машини. Білі ці КАМАЗи, да, трейлери, поставили верстати і вивезли до Росії, да, виробництво, щоб там випускати двигуни до гелікоптерів. А з таким заводом так швидко це не зробиш. Росіяни завод по виробництву шахедів запускали більше року. І якщо вони спробують ще кудись перенести, строки будуть ще більші. От, бо це монтаж, демонтаж, підтягування ну, енергетичних ліній і, так би мовити, ну, ліній забезпечення цього заводу, створення інфраструктури. Да? Це досить такий складний процес. А там в Єлабузі готова була зона, в ній потрібно було лише встановити обладнання. Якщо кудись переносити, ну, в нас буде велика перерва в нальотах російських шахедів. Ну, а зараз ми, по суті, маємо вже точку і маємо, скажімо так, проторований шлях, що все-таки можемо ми дотягнутися до тієї точки. Ще от повертаючись саме до самого нашого дрону, які ще удари ним були завдані протягом там останнього періоду? Де ще ми його використовували, саме цей тип дрону? Ну, важко сказати, розумієте, там уламки в основному були. Я думаю, що по НПЗ били і ці дрони. Били і люті, били і бобри, залежить від відстані. Найбільше, ну, наскільки я розумію, нам оголошували, в усякому разі, що лютий має найбільшу дальність. Там порядка 1000 кілометрів, да, і несе 50 кілограмів вибухівки. А от зараз виявляється, що більш старий Укрджет, який вже має трирічну історію, можна сказати, да, що він теж здатний літати на таку відстань. Так що конкретно сказати, які дрони коли застосовувались, треба чітко дослідити залишки цих дронів, а росіяни не завжди це публікують. Зрозуміло, дякую. Чекаємо на наступні, скажімо так, хороші новини від наших сил щодо влучань на території Російської Федерації. Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації.